Морози чи спека, заноси чи калюжі, свята чи будні – неважливо. Дар'я Кацаруба, лікарка швидкої, вирушає на виклики, незважаючи ні на що. Каже, після новорічних свят побільшало постраждалих у ДТП. Людей, які отруїлися сурогатним алкоголем, у багатьох ускладнилися хронічні хвороби. Отже, роботи вистачає. Саме складне – це критичні визови, це дорожньо-транспортні перешкоди, кровотечення, повішення, тобто всі надзвичайні стани. За ними слідують – це нарушение мозгового кровообращения, острые инфаркты миокарда, гипертонические кризы. Невдовзі усі виклики швидкої розподілятимуться за чотирма категоріями: критичні, екстрені, неекстрені, непрофільні. Визначатимуть їх, зважаючи на стан пацієнта. Так вирішили у Кабміні. І в залежності від цих категорій змінюватиметься і час, необхідний для прибуття карети швидкої. За 10 хвилин медики мають приїжджати на критичні випадки, на екстрені – за 20. Незначні затримки можливі лише за несприятливі погодних умов. З 1 января вступила в силу нова постанова Кабінету міністрів 1271 від 16 декабря. Що в ній змінилось? Немножко помінялись критерії визовів. Добавились критичні і непрофільні. Тобто раніше були екстрені і неекстрені, зараз критичні, екстрені, неекстрені, непрофільні. У центральній оперативній диспетчерській щодоби отримують майже 2000 викликів. Телефонують з усієї області. Фахівці проводять опитування, інформацію передають лікарям, а ті у свою чергу готуються до виїзду. Вже 5 років на зв'язку фельдшерка-диспетчерка Наталія Пилипенко. Вона не тільки відповідає на дзвінки, а й консультує хворих, радить, до яких фахівців краще звернутися по допомогу. Болять сустави, це непрофільний визов скорої допомоги. Такі визови скорої допомоги теж не виїжджають, тому що, допустимо, якщо там травма ноги, то да, це визов скорої допомоги. А якщо у бабушки, яка 80 років, у неї болить ця нога вже давно, то це потрібно звертатися спочатку до сімейного лікаря. У надзвичайній ситуації описати симптоми та травми постраждалого, розповідає Наталія Пилипенко, абоненти можуть не завжди. Інколи доводиться з'ясовувати хоча б головне – адресу. Утім, деталі необхідні, кажуть лікарі. Є певний перелік обов'язкових запитань. Буде низка наказів Міністерства охорони здоров'я, якими будуть прийняті протоколи диспетчеризації. Тобто наш диспетчер, який є фельдшером за освітою або медичною сестрою за освітою, він буде задавати запитання досить прості, на які може бути однозначна відповідь, і диспетчер буде приймати рішення про категоризацію цих викликів. Тобто будуть протоколи диспетчеризації і будуть протоколи госпіталізації маршруту пацієнта до лікувальних закладів. Нововведення аж ніяк не ускладнять роботу, запевняють лікарі. Навпаки, допоможуть розподіляти виклики таким чином, щоб швидше допомагати тим пацієнтам, хто потребує цього найбільше, а отже, мінімізувати смертність. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».